Ну що ж, доброго ранку всім вам, глядачі. Так як уже зовсім скоро буде Новий рік, я думаю, кожен із вас уже, мабуть, вдома має ту головну красуню, ту головну прикрасу домівки, друзі. Саме так, ми сьогодні будемо говорити про новорічні ялинки. Хтось ялинки вдягає до Миколая, а хтось вдягає зараз, власне, в ці дні перед новорічні. Хтось обирає штучну ялинку, хтось, в них та. Немає жодних проблем, а хтось купує живу. Але чи всі знають, чи ялинка, яку вони придбали, була зрубана законно? Про це ми зараз поговоримо з начальником відділу лісового господарства при державному підприємстві Івано-Франківський лісовий селекційно-насіннєвий центр Святославом Тузіком. Доброго ранку. Доброго ранку. Зараз є, ну, тобто перед новим роком багато є продажі ялинок, правильно? І, власне, ви заготовляєте такі ялинки, які мають маркування, які можна придбати, і ми будемо знати точно, що це законно. Правильно? Дивіться, в нас на території нашого підприємства є діючі плантації новорічних ялинок, які закладені вже 8 років тому. І за цих 8 років ми з тих площ проводимо реалізацію, що людина приходить на територію підприємства, вибирає собі ялиночку, яку вона це їй сподобалося. Тоді ми її зрізаємо, маркуємо спеціальними бірками. Там тепер є самоклеючі етикетки. Маркуємо. Людина оплачує в касі її ціну, видається їй документи, що вона легально придбана. Тобто як давно вже діє ваше підприємство? Наше підприємство створено з 2006 року, і воно вже 10 років, ну тепер вже 11 років, вже повноцінно функціонує як одиниця. А чи з кожним роком збільшується попит чи ні? Кожен з роком більше збільшується попит на живі ялинки, бо тому що в нас вже 2 роки є така тенденція, що ми вирощуємо живі ялинки, їх деякі постійно вирощуємо в горщику, а деякі пересаджуємо. Uh-huh. Особливо це вересень-жовтень місяць. Ми їх з плантації пересаджуємо в горщики відповідної ємності. Доглядаємо за ними, і тоді вони підходять під цей період, так, грудень-січень новорічних свят, і проводимо реалізацію їх як таких. Чому взагалі така ідея виникла підприємства? Тому що не кожне підприємство, яке працює з лісом, таке організовує. Наше підприємство, воно якраз і його мета було створення, це є відновлення, мати велику кількість посадматеріалу для забезпечення потреб області, лісоутворюючих порід, а також, помимо того, ми ще займаємося як вічно зеленими і квітучими рослинами для озеленення присадибних ділянок і там школ, садочків і комерційних. Скільки часу потрібно ялинці, щоб вирости, до прикладу, до 2 метрів? Ну, якщо взяти суту ялину, то їй треба там 6-5 років. Якщо взяти ялицю, цю, що найбільше популярна, що не висипається, так як в народі називають її, то їй треба теж десь такий термін. Просто в залежності, як вона буде візуально, естетично красива. Бо є людина, що хоче там невеличкою, там до метра, бо немає приміщення, де поставити. Хтось хоче там себе на роботі поставити, так, щоб було відчуття свята. Щоб ялинка давала йому відчуття такого запаху цієї новорічних свят. Є люди, що хочуть придбати там метрову, 1,50 м до 2 м, і потім в плані висадити її в себе на присадибній ділянці для того, щоб її там доглядати або постійно переносити там з ємності в ємність більшу і постійно її тримати в закритій кореневій системі, щоб там приніс на свята, виніс на вулицю, приніс на свята, виніс на вулицю. Скільки на цій території, ви кажете, де ви їх вирощуєте, скільки є ялинок? На 1 вересня в нас було кількість 1400. Так як зараз у нас проводилася реалізація, я точну цифру не можу сказати. Так, ну так, приблизно. Ну, орієнтовно десь тисяча ще, можна сказати, ще не мала бути. Добре, скажіть тепер. Але така активність, і ви люди собі їдете, туди вибирають ялинки. Круто. Ну тут біля міста недалеко. Як нашим глядачам, та зокрема нам, знати, що та ялинка, яку ми купимо, була зрубана законно? Щоб потім не було ніяких проблем там з працівниками поліції, що тому подібне. В тебе точно не буде. Ти як все є. По-перше, треба обов'язково питати продавця, чи він має всі документи на право продажу. Це перевіряти. Також можна ту бірку, яка є на ялинці, перевірити в єдиній системі електронного обліку. Всі бірки є занесені. Якщо людина придбала, а її бірки там нема, ну тоді треба діяти. Це можна зробити навіть в будь-якому там з телефона, з комп'ютера,
зараз інтернет широко доступний, так що це можна зробити в будь-який момент, і це від сили там 2 хвилини часу ввести там символи і перевірити цю наявність. Ну а далі вже людина сама має бути на свою совість, чи вона хоче цей оприлюднювати ту інформацію, чи не хоче. А ви маркуєте ваші ялинки? Обов'язково. Ми не маємо. Ми тоді порушуємо закон, що ми не можемо продавати нечіповані бірки. У нас, наприклад, на території ми маємо свої бірки, закріплені за нашим підприємством. Це не, ну, фактично, наприклад, на ринку можна взяти там з різних районів чіпи є, що там поїхав, купив і тут продає, так, на дозволених місцях чи не на дозволених місцях. Але факт того, що там є бірка, це не означає, що воно вже є от дійсно легально. А як відбувається саме маркування? Маркування відбувається, що є самоклеючі ленточки. От, правда, я не взяв з собою, я би вам показав, якби це. І є чіпи. Вони йдуть на самозатяжуючих цих стрічках, які затягуєш, і потім назад не можна витягнути. Там така система зроблена. І кожна бірка має свій цей особистий номер. А де можна глянути, ви кажете, в інтернеті? Це є якийсь сайт спеціальний? Є спеціальний державне підприємство «Лісовий аналітичний центр» розробив електронну адресу, де можна перевірити цю інформацію. Власне, зараз от ви вже розповідали, я нагадаю ще раз, стає модним взагалі в Україні придбати собі ялинку в горшку. Тобто це і не шкодить природі, відповідно, і можна і красу собі залишити на цілий рік. Як доглядати за такою ялинкою? Хтось, можливо, вже придбав з глядачів, він думає, що ж надалі робити, щоб вона не зав'янула, чи як правильно? Ну, щоб зберегти її красу. Аби не сохлося. Так, щоб зберегти її до весни, тоді найбільше там ми рекомендуємо людям, які в нас придбали, щоб її більше обшикували, розпилювали на неї більше воду. Не так в межах розумного, там можна 2 рази на день, можна раз на день, в залежності від самого приміщення, де воно знаходиться. Якщо людина зараз купляє там ялиночку там на дворі на даний момент там 5 градусів, заносить в приміщення, де плюс 20, плюс 17, то там повітря сухіше. Тоді бажано там полити її у міру, бо тому що там теж цей ґрунт так не буде зимою вбирати в себе більше вологи. А більше її розпилювати, що не буде воно шкодити ні іграшкам, ні прикрасам, що і так само вважати, щоб гірлянди не були включені, бо всяке може бути то. Тобто зміна температури впливає? Ні, особливо, коли купляються, рекомендується перед тим, як занести в тепле приміщення, її потримати в коридорі, на балконі. Там, чи в залежності, які люди, бо є, що живуть в місті, є, що в селі. В селі простіше, тому що там є складське приміщення, там коридор, який не огрівається, є на сходову клітку хтось там винесе, то може потім не занести назад. Всяке буває. Так, то ми від того не застраховані. Так поступово адаптовано її занести в таке, і так само з приміщення вибирати її. Що не було так зараз в кімнаті там плюс 17, плюс 20, виносимо на вулицю, де мінус 5. Чи на балкон, там, де теж цей ноль. Що це різкий шок може для рослини, що вона може її не пережити ці свята. Добре, свят. Мене ще цікавить. Можна я? Можна? Давай. Мене ще цікавить, я думаю, не тільки мене, та й наших глядачів. От після свят. Свята закінчуються, люди наші що роблять? Беруть ялинки і викидають на смітник. Чи можливо якось ці ялинки кудись треба в якесь окреме місце кидати, вони якось утилізовуються? Чи просто тако взяли дерево, кинули, і все? Що потрібно робити? Насчет зрубаних ялинок, тут дійсно буде проблема, бо тому що будуть ці смітники закидані цими ялинками. Якщо комунальники, я не знаю, вони мають ці теплопаливні котли, вони можуть це потім використати собі. Це вже до них, як вони з тим будуть боротися. Рекомендація, просто виносьте або видавайте знайомим, хто має там твердопаливні котли для утилізації. Повернемося все ж таки до тих ялинок, які в горшках. Наприклад, чи можна взяти, я не знаю, як сказати правильно, в оренду ялинку? Тобто купити її у вас, а потім після свят повернути назад. Все ж таки, хто не має можливості тримати ялинку вдома, він хоче назад повернути, і ви все ж таки знаєте, що робити краще, ніж хтось. Ми вже це питання вивчали. Таку от акцію ми ж з прес-службою управління були подали, що ялинка на свята, ми хотіли так її назвати.
Але там є складність у більш бухгалтерському обліку, бо тому що виходить, там кошти приймають в грудні місяці одного року, а повертати треба січнем іншого цього року. Але ще ми тепер собі так взяли то на озброєння, що ми візьмемо на визначений термін, там на 10 днів, 15 днів, бо тому що навіть за 10 днів з ялинкою нічого не станеться. Якщо такого образно розуміє. Навіть якщо її занести, там різкі перепади будуть, все одно її потім можна ще реанімувати і вона буде ще жива. А отже, якщо більше той 10 днів термін, тоді вже там трошки проблеми будуть з тим поверненням. Ну я не думаю, що людина візьме там 19 цей грудня ялиночку до себе на 10 днів, то їй треба вже буде там чуть не першого повертати. Ну так, так. Хіба це брати вже, перед першим, а повертати так, ну, після Різдва? Це вже теж цей, ну, така. Ну я ще такого не бачу, щоб ялинку брали в оренду. Є така послуга в Києві, я тобі можу сказати, на всі 100%. Є і за кордоном таке робить. І як воно, люди як на це реагують? В Закарпатті, здається, теж про позитивно, тому що, от, наприклад, ти не нищиш природу, перше. І ти можеш потім віддати ялинку, і вона буде жити на природі. Не знаю, я ж точно купив цього року собі. Молодець. Добре, але все ж таки, якщо хтось хоче висадити ялинку в ґрунт, має бути якийсь особливий ґрунт для неї, яка земля повинна бути? Вже коли весною її садити, з того горщика пересаджувати? Як тут, тут треба врахувати декілька факторів. Це є перше, щоб на вулиці була така сама температура, приблизно, як і на цій приміщенні. Це є раз. В приміщенні тому, якому зберігається ялинка. Не в приміщенні, там, де ми це існуємо, а там, де ялинка існує. Якщо вона там довгий час вже була там, в складському приміщенні, де температура там 10-7-10 градусів, от тоді на вулиці там вже це десь період там, березень, ну, та, не можу зараз говорити по місяцях, бо тому що навіть зараз у нас грудень, у нас болото стоїть, і плюс 6 на дворі, то це може бути і березень, може бути і квітень, в залежності, яка це температура. Віч прив'язується до температури. Якщо людина хоче посадити у себе на присадинній ділянці, їй потрібно викопати яму для посадки більшу, ніж є рослини, дати туди можна клійних добрив навесні, це буде нітромофоска, або можна навіть... Це якісь добрива, так? Це добрива. Або найпростіше це купити цей ґрунтосуміч готову, яка має всі мікро- і макроелементи, і навколо досипати тої землі, що не стає. Бо, бо об'єм горщика там на середньому 15 літрів, а викопати ямочку цей глибшу трошки, більшу, підсипати землею і... Ну, і так можна вирощуватися. З правильною, з правильним підходом є література, є в інтернеті, можна почитати там досить багато є гарних порад і насчет хімії, насчет цей удобрив, насчет цей захисту. Ну, може, Степан ще передумає, ще до Нового року має кілька днів і поїде собі, візьме ялинку в оренду. До речі, перед Новим роком можна купляти вас? Ну, дивіться, ми цей рік не практикуємо. Ми вже будемо старатися на слідуючий рік. Ви вже провели вивчити акцію? Ні, ну, ми цей рік хотіли запровадити, але нам було трошки, ну, ми не були готові до такого, що люди дійсно підтримують це. А коли вже стикнулися з тим, що люди дійсно хочуть, ми стикнулися з тим, що по бухгалтерському трошки тяжко, але фактично то просто лишня робота на одну людину, якщо так розібратися. Але ми на слідуючий рік хочемо це питання вивчити і тоді зробимо такий підхід для того, щоб можна було таку акцію далі на майбутнє проводити. Але все одно до вас можна приїхати і все ж таки вибрати собі одну з ялиночок зрубати, так? Так. Куди до вас їхати? Це є село Остриня Тлумацького району. Івано-Франківської області. Можна знайти зайти на наш сайт. На нашому сайті є також цей перелік асортимент порід, які ми маємо вічнозелених і квітучих на весну 2018 року. Чекаємо. В будь-якому випадку це краще купити ялинку в такому місці, ніж купувати її десь поблизу ринку, невідомо в кого і невідомо де. Дуже дякуємо вам. Дякую вам. Гарних вам свят, гарного новорічного настрою. Ви там прикрашайте всі свої ялинки. Ми приїдемо, будемо знімати. Ми будемо їх гарно доглядати для того, щоб ви приїхали і оцінили нашу працю. Класно. Наступний рік ми обов'язково вас візьмемо ялинку, правда ж? До студії. До студії. Дякуємо.